558 мешканців Харківщини захворіли на коронавірус впродовж останньої доби. 9 людей померли від ускладнень. Кількість хворих на ковід, які потребують госпіталізації, останнім часом стрімко зростає. Прогнозується третя хвиля пандемії. Про це сьогодні говорили на сесії обласної ради. На даний момент, на сьогоднішнє время, на сьогодні всі лікарні заповнені пацієнтами. Саме важкими пацієнтами, яким потрібно підключення до кисневих точок. В деяких лікарнях всі кисневі точки вже зайняті і використовують всі можливі концентратори. Також в залізничній лікарні за час відкриття нічого не робилося. Чому? Потрібні були гроші на закупку бочки, на прокладання кисневої траси, на підключення до палат. Там на сьогодні всього 5 точок кисневих і 70 концентраторів. Хворі продовжують поступати, і я думаю, ще тиждень, і хворих вести буде нікуди. В третю хвилю люди хворіють тяжче, і торкнулося вже й дітей. Є діти, які на сьогодні лежать в реанімації. Я вважаю, що потрібно більше уваги приділяти цьому напрямку Департаменту охорони здоров'я обласної адміністрації. Харківської обласної державної адміністрації.